За перший тиждень роботи сервісу електронної черги на Закарпатті послугою скористалися близько 30 людей. На дверях побачила оголошення, що можна записуватися з 4 вересня по електронному адресу. Ну і все, я його собі сфотографувала на телефон і вдома зареєструвалася через інтернет. Це набагато зручніше, тому що вдома можна собі зареєструватися і потім прийти на певний час, щоб не стояти тут біля дверей по півдня і чекати свою чергу. Всі можуть зайти на сайт Державної міграційної служби і в рубриці «Електронна черга» записатися на отримання тієї чи іншої послуги. Сьогодні це дві послуги – оформлення закордонного паспорта і оформлення внутрішнього паспорта у формі ID-картки. Запис відкрито на найближчі 14 днів. 15-й день стає доступним із 00 годин наступної доби. Хочу наголосити, що люди не мають запізнюватися, якщо вони записані на електронну чергу, тому що автоматично потім система викидає, скажімо так, таку людину, яка запізнилася більше, ніж на 2 хвилини. Разом з електронною діє і жива черга. Люди розробили власну систему попереднього запису. Тут дуже велика черга. І нам сказали, займайте чергу, але запишіть себе у список. Значить, список який? Простий лист білої бумаги. Нумерація. Ми у цьому списку 6970. Поки послуга онлайн-запису працює в тестовому режимі, на повну її запустять через 2 тижні.